Привіт, мій рідненький загін кіноманів. Бачу, ви вже змінилися трошки, трошки погладшили, так, на чоловік 50. Ну нічого, ми це виправимо ситуацію, тому що я повертаюся до стабільної роботи, ну, відносно стабільної, якою вона була раніше, можливо, буде кращою в майбутньому, але це не суть. Головне, що сьогодні я хочу з вами поговорити про фільм «Крути 1918», який, на мою думку, є найгіршим історичним фільмом в Україні, знятим за бюджетні кошти. Я постараюся об'єктивно пояснити свою суб'єктивну думку, так, щоб нікого не образити, і сподіваюся, ви зрозумієте мої твердження, чому цей фільм є какашка. Ну що ж, давно хотів це сказати. Поїхали! Ну вже просто награв на 100 гривень. Вже просто актор. Що хочете почати? Ви помітили, що у нас тут трішки все змінилося. А все через що? Через те, що у кадрі 80% робить світла. І зараз я дивлюсь на два прекрасних лайтбокси. І якщо ви хочете, щоб така картинка справді була у нас в кожному відео, мені потрібно 5000 гривень. Для студента, який навчається ще в університеті, це гроші досить великі. Тому я дуже сподіваюся, що ви допоможете каналу. У нас тут 6000, можна скинути по 1 гривенці, і буде така прекрасна, неймовірна картинка. Наразі у нас є вже 601 гривень, їх скинули Тарас Василь Русланович, дякую вам за ваші гроші на ці прекрасні світла. Це у нас дякую Борею Вадиму Миколайовичу, який написав нам, що у нас гарний канал. Дякую. І Максюті Андрію Анатолійовичу. Вони вклали перші гроші, і було би дуже круто, якби ми змогли назбирати цю суму і тішити вас такою гарною картинкою. Ну і в першу чергу своє самолюбство. Дивлячись на себе в кадрі, такого гарного. І так, повертаємося до фільму, а то все про себе і про себе. І так, «Крути 1918» – це фільм Олексія Шапарєва. Перші його фільми – це «Київський торт», «Гвардія» і «Правило бою», які я не бачив, тому я знайомився з режисером по ходу фільму «Крути 1918». Стрічка розповідає про доволі трагічну подію в історії України. Це бій під Крутами, який трапився 1918 року, 29 січня, коли близько 400 українських студентів вийшли проти кількохтисячної армії більшовиків, щоб захистити Київ від наступу. І в результаті вони зазнали поразки. Вони очікували, що до них прийде підкріплення з Києва, але в результаті того, що в Києві трапилось повстання на заводі «Арсенал», підкріплення не підійшло, тому що воно гасило повстання на заводі, і студенти були кинуті на призволяще. І мені дуже хотілося побачити її екранізацію, щоб люди дізналися, ті, хто не знає про Крути, бо такі є. Я реально з людьми такими говорив, які в мене питали, а що там трапилось? Так от, можливо, вони нарешті дізнаються, що таке, і коли це було, і як це трапилось. Але, на жаль, сьогодні я змушений доводити вам, дорогі українці, чому цей фільм не є гідним для того, щоб забирати ваш дорогоцінний час. Я більш ніж впевнений, що творці фільму хотіли зробити хороше кіно. Але, на жаль, у них не вийшло, і я вимушений сьогодні сказати свою відверту думку. Поїхали! І так, сценарій до фільму є розірваним, перенапханим і нецікавим. Що потрібно для хорошого фільму? Це хороші актори і хороший сценарій. Ну і там ще багато всяких штук, типу операторської роботи, режисера, звісно, режисера, куди ж без нього. Але основне – це хороша історія, сценарій, де персонажі будуть зрозумілими, де вони будуть прописаними з виразними передісторіями, і я буду реально переживати за них. Тут же автори фільму зробили купу персонажів українців, захисників вітчизни, молодих хлопців, які пішли воювати, в яких кожна історія, передісторія їхня вміщається в коротеньке речення. Тобто в результаті мені на цих персонажів все рівно, що би з ними не траплялося, бо я з ними добре не знайомий. Тут фільм витрачає час на зображення якихось шпигунських ігор, якихось листів таємних, які передають там Троцькому, Леніну. На це лише витрачається зайвий екранний час, який можна було витратити на нормальні передісторії персонажів. Це все зроблено лише для того, щоб в кінці один із персонажів зробив неймовірний твіст, від якого мені мало голову знести. Ну, ми ж хочемо напхати все відразу, як в Голлівуді зробити. Але в Голлівуді ці всі штуки робляться в 5 різних фільмах, а в нас збірний образ втискають в такий півторагодинний фільм, і там хочеться і шпигунство, і твісти, і історію зради кохання, і історію братерства, і історію боротьби за незалежність. Все в одне.
Мотивації героїв не зрозумілі. От у нас є головний герой, який заявляється нам як пацифіст, не бере до рук зброї, але коли йому показують картинки з вбитими людьми, він думає, чому б ні, піду теж на фронт, повбиваю людей. До того всього вписуємо сюди ще й клішованих персонажів. Куди ж без них, друзі, у нас має бути обов'язково, якщо це кіно про війну, мусить бути обов'язково злий офіцер, а краще два, які будуть дуже злі і дуже ось такі, наприклад. І тут вставку з фільму. Мамки, дядьки, закінчились. Бомбезно. Мамки, няньки, дітки, скінчились. Тут армія. Далі вписуємо антагоніста. Такого злого, презлого, такого злодія, підступного, такого трішки божевільного, який говорить приблизно говорить отак, а потім бум і робить такий... Трішки він такий загадковий, обов'язково слухає класичну музику, і йому може додавати сміх, а потім знову робити це серйозним. Цей образ списаний просто із Джокера Хіта Леджера. Але не буду вдаватися розбір цих двох персонажів, але у фільмі «Крути» головний антагоніст фільму генерал Муравйов, який веде свою армію більшовиків на Україну. Я використав на Україну, тому що він веде на Україну. Нападати на Україну, а не на Україні живемо ми. Зрозуміло? Правильно говорити? В Україні. Авраменко, добрий день. Отож, кажіть не на Україні, а в Україні. Сценаристи виписали, що антагоніст у нас наркоман. Тобто він колиться, і від того у нього ці всі галюніки, він такий от загадковий антагоніст у нас. Але це ніяк не рухає сюжет і не допомагає мені зрозуміти мотивацію цього героя. Претензії до самого актора Віталія Салія я не можу висловити через те, що він впорався із завданням групи, я так розумію, завданням режисера. Чудово. Найцікавіше, коли герой помирає у фільмі, якийсь із наших, мені пофіг, байдуже, все рівно, все одно, ніяк мені від цього, взагалі. Тому що нас не познайомили з цими персонажами, і я за них не переживаю. Чому не можна було зробити історію? Нормально розповісти нам перед історією наших головних героїв, одного головного героя і його побратимів, і зробити історію про дружбу, братерство і волю до перемоги. Де бій під Крутами був би фінальною складовою, епогеєм, піком всього фільму. Де би були натягнуті всі струни і всі лінії сюжетні. А, до речі, я забув. Те, що бій під Крутами у фільмі зображено десь так посередині. Він так не сильно важливий. Побилися, наші там всіх перебили, поїхали кудись, деякі бійці залишились, їх там розстріляли. То наші, виходить, і не програли сильно. Якось сумбурно це вийшло. Ще згадай про цей геніальний хід, як сучасного солдата грає лама. Той же актор, який... Катарсис! Я знаю, це ти! Мені не потрібно нічого говорити. Ви самі все чуєте. Голос зверху говорить вам. Вибачте. Поговорили про сценарію, тепер давайте згадаємо про акторів і режисера. Надія Коверська, яка зіграла головну роль у цьому фільмі, не є актриса. Вона є журналістка. І ви знаєте, дуже помітно відразу з перших же секунд, що вона не професійна актриса. І помітно навіть не мною, у залі люди сміялися з її гри. Я не за себе говорю. Сиділи з боку дівчата, які сміялися з її гри. Справді, реально, я теж сміявся. Вони теж посміялись, то я в них заразився. Я не розумію, як її взяли, хоча в одному із інтерв'ю Олексій Шапарєв заявляв, що для нього кастинг – це дуже утомительний процес. Йому не дуже хочеться цим займатися. Йому просто взяти ті, хто він вже знає, хто в ньому буде грати. Мабуть, по такому принципу і Надія потрапила у фільм. Ще плюс до того, хочу замітити, що актриса російськомовна. І я не вважаю, що людина, яка спілкується в побуті російською, може нормально зіграти україномовну дівчину. Чому не можна взяти якусь актрису з театру, яка прекрасно чекає свого часу і зіграє прекрасно українською мовою, і всі будуть задоволені в її акторської гри. Але якщо розбиратися в проблемах, то, мабуть, режисер не пояснив людям, що вони мають грати. І деякі актори змогли знайти оце зерно образу, а деякі не змогли випливсти самі. І основне питання, як можна було зняти
такий сумбур, коли в них було 52 мільйони гривень, 25 мільйонів, з яких дало їм Держкіно. І вони в цьому фільмі насмілюються показати нам анімацію, як їде потяг, замість реального кадру, як їде потяг ввечері. І вони цю анімацію показують разів 5. Ви розумієте, що за ці гроші можна було зняти 4-5 скажених весіль, ще один фільм «Кіборги» і на здачу ще 3 дзідзо зняти фільми? Цей список можна продовжувати, повірте. Озвучка фільму – це взагалі окреме питання. Я навіть не буду тут заглиблюватись. Просто «Хромакей» теж нікуди не годиться. Це одразу видно. Ці всі стики і лінії, як вони їдуть в потязі і мелькають дерева, але видно, що це «Хромакей». В той ж сторожової застави було чомусь менше грошей, але вони зробили графіку в рази крутіше від цього фільму. Постановка боїв взагалі нонсенс. Більшовики біжать і просто падають, знаєте, без крові, просто біжить-біжить ліг. Біжить-біжить ліг. Без жодних віддач від кулі, просто лягають люди. Далі, ніяких крові в них нема, б'ються на снігу, розстріли, жорстока війна, білий сніг лежить. Коли дістають шаблі, то наші їх гладять по спинах і вони вже від того помирають. А якщо подивитися в ближні бої, то це взагалі якась contemporary dance виходить, а не справжній поєдинок. Ну і хіба це може нам сподобатись? Ні. Але давайте я вам назву хороші сторони цього фільму. Так, не дивуйтеся, вони є у кожному фільмі, у кожному продукті є хороші сторони. І так, перше, це те, що люди будуть знати, що таке бій під крутами і що він відбувався саме в 1918 році. Можливо, навіть деякі прийдуть додому і почитають в Вікіпедії, як це все насправді відбувалося, і ця подія стане загальновідомою і вже більша кількість українців про неї почує. Друге, українська спільнота і українська кінематографія відкриває нових і нових акторів. Євген Ламах, Олександр Піскунов і багато-багато інших людей заявилися в цьому фільмі. Так, у них не було хороших персонажів, але все-таки хлопці здібні і я в них вірю, і все буде в них класно. Ну і в кінці фільму є справді одна мінімальна, але хороша сцена, під час якої я не сумував, за участі нашого пана міністра Євгена Ніщука і героя Євгена Ламаха. Справді. Чудова. Одну хвилину фільму я навіть не сумував. Але чи щось я відчував під час інших 90 хвилин перегляду фільму? Ні. Отож, це і все. Ну так, вийшов огляд такий доволі серйозний. Ну, перепрошую, у мене була зимова сплячка, я довго від неї відходжу, не розігрівши свій жартівливий апарат. Хтось має... Хтось обов'язково напишіть мені в коментарях, що... Який там жартівливий апарат? На тебе його нема, там навіть ним і не пахло. Дякую вам за увагу, чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па. Чуєш, Сашко, в мене тут в сцені після титрів пише щось придумає. Стоп! Тоді стопай. Зупинити? Стопай і тут. І вирубай. А, хоча? Я зараз гляну, що воно мені написало. Батарейки. Сіла батарейка, спільною пісень, батарейка.